В Одесі у рамках міжнародних військових навчань «Сібриз» екіпажі українського флагмана «Гетьман Сагайдачний» і американського ракетного есмінця «Дональд Кук» провели спільні тренування. Команди поділилися навичками меддопомоги, пожежної безпеки та дій на випадок захоплення корабля піратами або терористами. Американські і українські військовослужбовці використовують подібне обладнання. Це дозволяє їм продуктивніше спілкуватися і працювати разом. Тому, коли відпрацьовуються різні види тренування, гасіння пожежі, надання першої медичної допомоги, сумісність збільшується, з'являється розуміння і злагодженість, що у свою чергу дає можливість співпраці між усіма кораблями. У рамках спільних навчань екіпажі кораблів знайомляться з технологіями іноземних колег. У свою чергу українські військові вчаться працювати за стандартами НАТО. Адже одним із перших кораблів, котрий готовий до високих натовських стандартів, є саме український флагман «Гетьман Сагайдачний». В цьому році він вже тричі працював конкретно з есмінцем «Рос», двічі в морі на навчаннях типу «Пасекс» і зараз на навчаннях «Сібриз-2015». Тому завдання щодо переходу до стандартів НАТО у нас стоїть, і ми його будемо виконувати. І найближчим часом першим з кораблів, які перейде на стандарти НАТО, буде фрегат «Гетьман Сагайдачний», як флагманський корабль військово-морських сил. Також у рамках навчань «Сібриз» спільні тренування провели українські та американські водолази. Моряки вдосконалювали навички спільної роботи з пошуку об'єктів на ґрунті і підняття їх на поверхню. Військові водолази тренувалися проводити огляд підводної частини кораблів на наявність пошкоджень або сторонніх предметів і надавати допомогу постраждалому водолазу. Обладнання для проведення навчань надала американська сторона. Водолази часто відпрацьовують аварійні процедури. Декомпресійна хвороба найчастіше професійне захворювання водолазів. І якщо таке відбувається, то у нас є стандартні відпрацьовані процедури. Саме ці процедури раз за разом ми відпрацьовували на цьому тижні. З 8 вересня починається практична фаза міжнародних військових навчань «Сібриз». Сценарієм передбачене відпрацювання завдань щодо гарантування безпеки в кризовому районі. Кораблі від моря будуть виконувати завдання щодо супроводження кораблів, пошук піратських кораблів або тих судів, які здійснюють контрабанду, які інші правопорушення в морі. Також морська піхота буде відпрацьовувати заходи щодо зачистки узбережжя від незаконних збройних формувань. Військові навчання «Сібриз-2015» дозволять морякам, солдатам, льотчикам і морським піхотинцям обмінятися цінною інформацією та зміцнити зв'язки в Чорноморському регіоні.